Де наша Єва? Наша Єва цвіти садила бабушки. Іде через ножки дивися. Там уже й мокрі, нічого, в нас дощ пройшов, да, Єва? Бери цвіточки, ти всі бабушки вже поносила? Мамка не вспіла. Ну, давай положимо назад, а вона буде... Ні, не треба, каже, вона воно зараз буде нести. Неси, бабушки. Ти сама будеш нести? Боже, дивіться, яка в нас помощниця. Помощничка, бабусина, давай, давай. Ось, бабушка, через поділа, отаку. У нас така трава мокра. Да, і ще, а бабушка вже просто поставила. Таку красоту, сальвію садимо. Мандрує, мандрує, в нас ной калюже, дивіться, який дощ пройшов. І тепло-тепло стало. Буде бачити, де садити, Єва. Помощниця. А ще ось ми ще одну посадили. А дивіться, який красивий. Жовта. Красота яка. Неописуемая. Куди ти їх понесла? Зірочка, ти куди понесла їх? Неси бабусі назад. Давай, бабуся, неси, неси. Ай, моя ти зірочка, пташечка мамина, молодець. Ой, давай, бабуся, давай. Назад, каже, давай. На, держи, бабуся. Ой, бабушки, ракурс красивий. І Єва там буде садити? Да, молодець. Молодець. Ну, на дворі прям красота. А у нас, дивіться, які рисики розцвіли. Красиві, красиві. Дощик, правда, їх намочив. І вже один воно впав. Давай, давай, давай. І там воно і рис такий, бородаті і риси. Ой, що там? Держи. Давай лопату, держи. Бабуся, да, каже, давай лопату. А бабушка ж буде сади. Ні, каже, давай будемо. Це вже, дивіться. Ти посадила, чи щось воно не... Да, посадила, воно, мабуть, за цей. Ось у нас такі кущі хризантеми. Класні, да? І ось такий коврик красивий, красивий, стелив. Мак уже отцвівся, не засняла, тільки одні пішли ці коробочки. Так, да, неси туди, ну, до... неси. Наші дівчонки садять. Ти куди його викинула? Забирай його. Неси там, де вони должні лежати. А ну, неси скоріше. Ящичку складай. Складай туди, ну, один в один, як мама поскладала. Так, да, давай. Ой, бабуся. Ой, бабуся. Склала? Складай їх, давай. Давай, давай, бери. Грязні, грязнюхи такі. Давай. Дивіться, що вона тут посвободна дійшла. Угу. Ой, умниця. Так, оце в нас такі сьогодні діла. Да, Єва? Єва поспатунькала, проснулася, покушали. Отак, ручки. Вимазала ручки? Головне, щоб вимазала і ручки. На, неси, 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 бабусю. Ой, як буде цвісти наша хризантема, як ніхто не викопає її, не поможе. Куди ж ти швиранула його опять? Треба у себе викопати. Той кущ? Ні, просто його треба якось під заборчик. Все. У нас літає все підряд. Наша яблуня. Єва, не треба туди їх кидати. Сонечко вийшло так хорошо. Прям жарко. Що це там за цвіток? Де? Поламалася. Ось що це таке? Дивіться, що тут таке? Ребята, що це таке? Може це якийсь бур'ян? Нехай поросте, подивимося. Що це таке? Не знаю. Єва. Ну, в общем, помагатор у нас підріс. Ось зараз ще буде лопатою копати.
Давай. На, еще не ударилась. Не. На, Ева, на, неси. В общем, мы заняты, ребята. Оце мы пропали, да? Всем пока. Пока-пока. Да, Ева? Помогай пока. Надо не.